На меморіальному кладовищі українських січових стрільців зібрали тернополяни, аби вшанувати їхню пам'ять. Організували захід до дня проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Священники відправили панахиду за загиблими. Помолитися за воїнів прийшла тернополянка Ольга Уніят. Жінка працює в обласній бібліотеці. Це наша боротьба. Боротьба почалася більше 100 років тому. І треба вшанувати, тих героїв, які боролися тоді за Україну, і вшанувати теперішніх наших героїв і героїн, які кладуть свої життя за волю, незалежність, за нашу найшвидшу перемогу України. Квіти до меморіалу кладе старший науковий співробітник Тернопільського музею політв'язнів Ігор Олещук. Чоловік також боровся за незалежність України. За це провів 8 років у радянських таборах. Розповідає, листопадовий зрив, який призвів до проголошення Західноукраїнської Народної Республіки, відбувся у 1918 році. Тоді Австро-Угорська імперія розвалювалась, а землі галичани планували передати полякам. Рішили, не чекаючи комісії, яка мала приїхати з Відня і передати Львів полякам, рішили штурмом взяти Львів. І з 31 на 1 листопада невелика група січових стрільців, тому що основна сила була в Станіславові, роззброїла всю охорону Львова і зранку 1 листопада вивішили синьо-жовті прапори. І це ця подія рознеслась по цілій Галичині. Величезні маніфестації відбувалися в Тернополі, в Станіславові, в обласних і районних центрах. Тобто зголошувалися всі йти до українського війська. Таким чином ми започаткували в 20-му столітті боротьбу за українську державу. Діана Качуровська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.